випускники не мають забувати про своє ремесло. От, і я хочу сказати, що я його не забуваю. Хто в мене вдома був, в мене є така музична кімната. Там є фортепіано, на якій донька грала, там є гітара, одна, друга. От, якраз це моя гітара, я з дому взяв, в мене кілька гітар, в мене є кілька сопілок. Я флейту маю гарну, ми з нею теж практикуємо. Як приїжджає родина, а зараз вже і ті маленькі підтягуються, Варвара і Єва, то вони теж з нами в оркестрі грають, в нашому родинному. Тому маленький твір ми сьогодні згадували за наших корифеїв, за Коса Натольського, в нього є чудова пісня, значить, яку він написав, і слова, і музика. І мені ще потрібен маленький пультик, Василь Васильович. От, і знаєте, коли заснули сині гори. Це одна із улюблених пісень пана Луцєва, іменем якого названий цей зал. І в запису є чудове його виконання разом із дружиною. Не знаю, чи мені хтось допоможе, може хтось... Допоможе, ні. Так, є кому допомогти, я буду вдячний. От. Тому не забувайте ремесло, практикуйте, я ще раз дякую. Спробую, в мене трошки голос підсів, то я гітару на півтора тона нижче настрою. Ніч над Карпатами, темнокрилатими штуками тихо зліта. Серце заюлене, мрія загублене, жде чогось клич пита. Чому, коли заснули сині гори, заснув мені? Чому, коли на небі сині зорі, мрію тишні нічні? А між синіх гір, сяй сивих зір, бродить любов моя. Коли заснув сині гори, не засне ніде ні я. Нічка кінчається, зірка ховається, будеться шелест раю. Тільки залюбленим, мріях загубленим, мариться слово люблю. Коли заснули сині гори, якось не до сну мені. Сині сині зорі, і у тишині нічні. Кличу поміж гір, сяйві срібний зір, де ти, любов моя? Заснули сині гори, не засне ні ти, ні я. Дякую.